Менше аварій та покалічених перехожих – таке обіцяють комунальники містянам, які мешкають та проїздять поблизу вулиць Робочої та Криворізької. Від учора служби почали демонтувати трамвайний переїзд, а вже за два тижні, обіцяють, тут прокладуть нові рейки. Деталі у нашого Олександра Тущенка. Аварії та затори на цьому перетині вулиць Робочої та Криворізької чи не щодня. Одна з причин – рейки, які виступають із землі. Вже кілька десятиліть вони нервують і автомобілістів, і пішоходів. Ми ждемо, що буде гарна дорога, що можна колією переходить, ноги не поламати. За злощасні колії взялись 20 комунальників. Зараз вони демонтують полотно. Робота нелегка, адже витягати із землі треба металеву рейку завдовжки майже 300 метрів. Можна зараз побачити, як от машини переїжджають, тяжело переїжджають через торчащі рельси на цій дорозі. Після завершення роботи буде безпрепятственний, абсолютно безпрепятственний проїзд. На демонтаж колії день-два, далі монтуватимуть нову за європейськими технологіями. Новий переїзд служитиме довго, обіцяють представники мерії. Через цей перетин дуже багато транзитного вантажного транспорту, тому треба робити його дуже таким тривалим, скажімо так. Тому будуть використовуватись технології, які роблять трамвайні переїзди більш міцними, тобто для того, щоб можна було навіть навантаженим транспортом його переїжджати. Ми плануємо, що його вистачить років на 7-10, після цього будуть якісь поточні ремонти, скоріше за все. Через ремонтні роботи громадський транспорт рухатиметься за зміненим графіком. Зокрема, 11-й трамвай не ходитиме два тижні, як і тролейбус Б. Тролейбус номер 19 рухатиметься за скороченим маршрутом від житло-масиву Тополя 3 до проспекту Поля. Тимчасові незручності планують компенсувати. Мають збільшити кількість тролейбусів на маршруті А. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».